генеральний партнер програми – видавництво «Навчальна книга «Богдан». Добрі книги для добрих людей». Вітаю вас! Як завжди, в цій порі програма «Погляд зблизька». Генеральний партнер програми – видавництво «Навчальна книга «Богдан». Добрі книги для добрих людей». Сьогодні я запрошую вас на зустріч з двома гарними чоловіками. Давайте познайомимося. Євген Дудар – це знайома і незнайома особистість. Знайома, бо знаємо, що це поет, гуморист, письменник, наш земляк. Але є ще багато чого, про що ми сьогодні дізнаємося. Богдан Будний – головний редактор видавництва «Навчальна книга «Богдан». Його усі знають, але є в нього також чимало потаємних сторінок, які ми сьогодні з вами відкриємо. На цю зустріч я вас запросила не випадково. Думаю, що ви знайомі вже давно. І згадайте, як це було, пригадайте, як це було, як ви познайомилися. І, як не дивно, не так і давно. Ми сьогодні особисто дійсно здивилися тепер. А, ну, я знаю пана Євгена дійсно давно, тим більше, що ми ж земляки. Якщо говорити про те, що ми безпосередньо вже обговорювали якісь конкретні проекти, то це телефоном, слава Богу, я, правда, був в Києві. Добре, що є такі. А я й не знав, я був би всю службу підключив, щоб вас перехопили, і щоб в джунглі Європи на хутір Мозамбік привезли. От там. То добре, що є такі комунікації, що можна спілкуватися. Так. Ми зараз... На першій нашій такій розмові ми обговорювали проект, який от зараз починаємо реалізовувати. Так. Це книга, яку ми готуємо до друку. До друку. Так. Один пише. Так. А другий їх увіковічнює, те все, так, що написано. Один, як от казав, один писатель, другий читатель. Так? Ні, але це так, але, і видаватель. Але пан Богдан видаватель. Ви ж бачите, він Богдан Євгенович. Ось. Так, я Євген Михайлович, а в мене брат теж Богдан. Розумієте, в нас родина все. Тут як Тернопіль підеш, оце нашу Галичину. Чого ж вони так не люблять ці скоморохи Галичини? Я вам скажу, що річ в тому, очевидно, що десь там було записано на небесах, що от тій людині дано ще буде це, ще буде те, ще буде те. Пану Богдану дано бути, знаєте, великим математиком, але дивіться, а він робить те, що цей. Мені дано було бути добрим столярем, слюсарем, ще риболовом, крабцем, батько кравець. А я от вигавкався десь в письменники, а тепер напишу одну фразу і беру сокиру в руки і тішуся, що я маю сокиру, цвяхи і молоток, ще розумієте це. Так що тут таке, але робити треба вже, раз Господь так сотворив нас, що ми оце можемо, то мусимо довести, що таке можемо, правда ж? Аби то був, так. Пане Богдане, ви от вже видали понад мільйон книг. І зараз видавати книги дуже легко, заплатив гроші і є книга, так? Але чи кожну з цих авторів ви знаєте, і чи кожен для вас цікавий, є цікавим для вас? Ну так, кожен автор без сумніву цікавий, але от те, що ви кажете, заплатив, це не так. Якраз ми є те видавництво, яке від автора не бере грошей. Це наша принципова позиція. Тобто ми хочемо і друкуємо книжку, яку захочуть люди читати і захочуть купити. Тільки тоді може видавництво... То ви перед тим знайомитеся з написаним і з автором? Воно буває по-різному, так, як народжується книжка. Чи це наш задум, і ми шукаємо автора, чи це автор приніс, як у даному випадку, і пропонує свої видання. Але є ціла система, бо в кінцевому випадку я повинен для себе прийняти рішення. Так, берусь я за це? Це цікаво? Мені цікаво це? Якщо мені цікаво, можливо, ще комусь цікаво, і, можливо, нам вдасться цю книжку народити. Так. Без сумніву, авторів сотні Я вам скажу, що зараз хто тільки має можливість купити ручку, то й пише. А на комп'ютерах ще більше. Вчаться якось облаяти, якось. Це, розумієте, це. От. І дійсно вам, як видавцеві, треба добре на... сторожитись, бо хто його знає. Навіть такий, знаєте, я вам скажу, десь автор, якого вже знають якогось, це може бути всяке. То книжка книжці не рівня, людина людині не рівня, час, момент, розумієте,
я вас дуже добре розумію, і я не заздрю зараз видавцям, тому що це, ви ж правильно кажете, якби, знаєте, ще ото беруть автори, давай гроші, можна видати все. Знаєте, стільки ото буває насилають автори тих подарунків тобі, книжок, ну не хочеться його читати, десь складаєш, комусь віддаєш, оце все. Ну, але ну, а вартісні речі, так, так повинні бути вистраждання, знаєте, так, їх не так-то так, і багато. Це. Я пригадую Юрія Ільєнка, на жаль, покійного, і він займався якби, в іншій галузі, так? Це кіно, це відомий оператор, потім режисер, але от на якомусь етапі він написав от такий життєпис свого всього шляху і вийшов, як на мене, неперевершений роман, він я вам цікава скажу, людина. От мені, наприклад, як письменникові, найцікавіше читати документалістику і особливо оці, знаєте, спогади, роздуми якісь. Розумієте, є своя той же ж роман, мені десь хлопці в рецензіях пишуть, що ось він то пише короткі речі, але він міг би написати роман, бо ось оце все. Ну ніби в романі вся література, так, розумієте? Так. Ну Стефаник же ж писав такі новели, що куди тим романістам, розумієте, які так. Тоді от такі фоліанти видавали і цей, розумієте, є речі цей. Але я кажу, сів би, прочитав би те все, а хочеться саме це, тому що це почерпуєш з цього якусь корисну річ ту, для себе, що була в житті. Придумати ситуацію можна. Так, так. Пане Євгене, чому ви вибрали саме професію гумориста? Та я не вибрав. А я так думаю, бо дивіться, таке життя складне, стільки на сьогодні злості, ненависті, а ви що, смієтеся? Я її не вибрав. Вона вибрала мене. Я мріяв стати генералом. Мені страшенно хотілося стати генералом, в'їхати на білому коні на довгу вулицю, в озерні, щоб подивилися, який я герой. Розумієте? Але як я впав з ясеня, то я тоді з генерала вирішив, що це, що погано, це не ваше. Погано буде. Так. Погано закінчити. Тоді я вирішив, значить, вже переключитися і стати актором. Вже там мені легше було, бо мене почали брати старші в Народний театр, в колектив, і я вже так цей. Ну, а потім, знаєте, начитаєшся, ото, тоді ще можна було за коровою ходити, за хвостом з книжкою, і того Конан Дойла, і, розумієте, інших. Читаєш, і щось якось таке потягло писати, щось трошки, думаю, щось те напишу, це. Але мене зрушив гумор, коли там в Озерні стояв фронт, звідси німці, звідси москалі, а ми посередині фронту, значить, сиділи в погребі, бомбардували, а свічка горіла коло ікони святої, бо ця громниця, чи як її називають, бо то католицька була. Там тоді католики з римо-католики і греко-католики помирилися, були в льосі в тому. А я сів собі коло тої свічки, і Остапа Вишні книжка була в мене, значить, вишневі усмішки, ще й навіть навчу, вони вишневі, оце все. І читаю, хі-хі-хі-хі-хі-хі, то мене за вухо, і вигнали, бо я ж коло ікони сміявся, вигнали мене з того льоху, то я втішився, бо хоч бачив, де бомби падають. А потім вже почав, побачив оце, як воно, і щось почав читати ото Вишню. Хоч з маличку я теж, бо батько з просвіти приносив книжки. І Руданського, я ж Руданського дуже багато знав. Я народився на світ, як одного рання. Оце, знаєте, цілі вірші такі. А брат читав дуже багато. Брат в 4 роки, він вже стільки книжок був, прочитав ось. І він читав, а він старший за мене, то він вже мав більше років, як я мав, 5 чи 4, бо він на 5 років старший, оце і мені зараз 80, а йому 85. Ми в один день народилися. Ми народилися 24-го. Батьки розрахували, щоб не витрачатися на день народження, на двох. То, знаєте, то ми так, то він і зараз читає багато. Якби я так багато читав, я був би не Євгенієм, а генієм. А він і от ви з тих пір почали тоді писати. І ви знаєте, пописував. Я вам не скажу, що я читав, а вже писати я почав, коли я
в армії служив, спочатку трошки до газети дописував, а потім, коли прийшов вже з армії, це де служила? Служив в Баку, на Пшероні служив. Так, значить, це. І я вже тоді почав, коли в університет я вже поступив, я вже взявся за сатиру. Вже з першого курсу я вже курсових не здавав, а тільки творчі звіти, творчі звіти, творчі звіти. Ну, напевно, вчителі в школі. Це ж... Учитель Євген Михайлович Макух тут живе в Тернополі, якому зараз 90 з чимось років. Ви знаєте, що цікаво, що я з ним працював разом. Так? З паном Євгеном. Надзвичайно чудова людина. Так. Я от мав ще до нього заїхати, але не можу, я вже йому тільки зателефоную. Він в школі дав був такі, ну, завдання. Хто віршом напише про весну. Я написав вірша якогось про весну, він мені поставив п'ятірку, мені сподобалось. І питають мене завжди, чого ви не смієтеся. Я кажу, що ж я буду сміятися? Ви смієтеся, якщо хочете. Я не маю з чого, кажу. Розумієте це? Травень – то це пора екзаменів. І, от і хрущів. Сьогодні... І хрущів. І кохання. Бачите? Ви ж перше забуваєте кохання, весна, так? Так. І хрущі тому літають. Бо воно ж цікаво закоханим, так? Угу. Цей? Так, дуже добре. А так. Тоді вже огірочки сіють, вже співають, посіяла огірочки, тоді вже, розумієте, все це. І на городі. Ви думаєте, оце Великдень на Східній Україні, що святкують так? На городах сіють. На столі в нас розкладені білети. Бачите? А це що, екзаменаційні? Це екзаменаційні. От, будь ласка, витягайте кожен. Згадайте, тут є питання, і давайте відповідь на питання. А я вже вас проекзаменую, як вчителька. О, яка ваша улюблена казка? Це ви мене запитуєте, так? Так? Боже, ну найулюбленіша казка зараз про нашу стабільність і добробут, розумієте? Ясно, пане Богдане, ви. Це у нас зараз глобалізація глупості і стабілізація півності. Які у вас є шкідливі звички? Які? Ну, то треба признаватися. Ну, такі шкідливі. Не знаю, для когось, можливо, шкідливі, що в мене завалені всі книжки, книжками мої робочі столи і мій кабінет, так би пан Євген каже, що як там ти сидиш і працюєш. Я це усвідомлюю, але це я пояснюю, бо дружина каже, ну як так, ну дивися, скільки, нема де людину посадити. А я кажу, що оперативніше вирішуємо питання просто. Стали, поговорили і пішли. Кажіть, що не я сажу, а пшонка садить. Будь ласка, далі, тягніть далі білет. Беріть, будь ласка, я? І пане Євгене. Так? Вони, я колись перебирав завжди і отак, знизу. І той витягував, що мені треба було, 13. А ну чи зараз ви той витягнув? Коли ви востаннє були в бібліотеці, ви знаєте, не пам'ятаю, правду кажучи, бо у мене така велика бібліотека своя, що я вже навіть не знаю, де книжки дівати. В Києві квартира повністю забита, на хуторі Мозамбік все горище, всі, я вже там роблю цей, розумієте. У мене навіть ця література є скажена ще, що проти України, проти УПА, проти це. Я купляв це, бо я читав, а там десь прослизало, що воно, я ж то знав, як до цього підходити. Або особливо ці польські книжки «Луни в Безщадах», «Плановці в Згужа», вони трошки об'єктивніше писали. Так що в бібліотеці, вибачайте, я не був давно. Бо а запрошуєте нас всіх в свою бібліотеку. Добре, тягніть далі білет. Ви вмієте зав'язувати краватку? Вмію, правда, на один гуц, як я кажу, але... Але нічого, вмієте. Масує, ні. Будь ласка, але, далі. Але ще ніхто не вкрав її, правда? Хоч на один гуц. Ні, ну, теорія є складніша, так, як простіша. Яка ваша улюблена книга дитинства? Ну, ви знаєте, улюблена книга дитинства була «Вершник без голови», розумієте? Оце. Може, тому я так і без голови якось жив, розумієте, і несерйозно десь, може, це... Не повірять, що то експромт, яку рису характеру ви найбільше цінуєте в людях? Порядність.
Якось нас зібрали в такий конкурс, проводили в школі майбутніх бізнесменів, запросили і мене, і таку теорію розказували дітям, і я так слухав і здивуванням для себе робив висновку, що я ніби не пасую під ті характеристики, які вони називають. І тому кажу, ну, можливо, все-таки порядність для бізнесменів, в тому числі для людини, так. Але і для бізнесмена. Так, ну, як на мене. Бізнесмен теж людина, так, ніби вже. Так, далі, давайте, пане Євгене. Це я вже знов. Візьму зверху, це всі бльочки треба. Так. Чи забобонна ви людина, чи передаєте через поріг, недолюблюєте чорних котів і сахаєтесь порожніх відер? Okay. Значить так, порожніх відер не сахаюся. Котів чорних, котів взагалі я не дуже люблю, хоч вони мене люблять. І це, і кицьки, ось, і чорні, і білі, ось. Але я людина не так забобонна, як я вірю в багато дечого того, що не пояснюється наукою. І я переконався в цьому. В сни я вірю, сни мені збуваються, при тому навіть так, як ото як снилося, так буває це, і розумієте? Віщі такі сни. Так, так, і віщі сни в мене, я кажу, навіть, я, до речі, хто вже буде, якщо вийде книжка, ця «Роздуми легковажна моя», там є от про ці, якраз про сни, про це, є про те, що снилося, як збувалося, як цей. Ви розумієте, щось є в природі те, чого ми багато не знаємо. Пане ще. Богдане, давайте ось. Ви далі. Оперативніше давайте, так, бо наш урок скоро закінчиться. Ага, так. То буде дзвінок, то цікаво, ж правда, йти вже на перерву. Як звали ваше перше кохання? Наталя. Наталя так. Звали, далі. Так. У мене починалося з другого відразу. Як це з другого? А з другого. Якби була можливість змінити якийсь епізод у вашому житті, що ви змінили б? Я, ви знаєте, очевидно, не міняв би нічого, крім одного, крім вибору друзів чи вибору товаришів чи колег. Але цього не вибереш, бо це теж, розумієте, як в літак. Сідаєш, ніколи не знаєш, хто поруч буде і коли як сяде літак. А ну далі. Берігайте знову. Чому паперова книга краща, якщо краща за електронну? Справді, я вважаю, що паперова книга краща, і ознак цих дуже багато від простих якихось тактильних відчуттів. Ну і для мене це просто усвідомлення того, яка праця туди вкладена. Електронна книга, багато зараз про це говорить, і це дійсно широка тема, але насправді вона зараз є похідною від книги паперової. Бо ж ви бачите, зустрілись люди, так, обговорили, так, обдумали, так. Редактори, наукові, технічні, літературні. Тобто це проходять місяці, а деколи там, і роки, поки книжка народилася. А люди не натякаєте, що роки пройдуть? Наша ні. Але буває і так, правда. А люди собі уявляють, що електронна – це ось він в контактах щось набрав, і це вже є. Давайте далі, будь ласка, пане Євгене. То ми вже це відклали. Так, що то? На якого книжкового героя ви мріяли бути подібним у дитинстві? Ви знаєте, я щось завжди хотів бути Богданом Хмельницьким. Я не знаю чому, але значить, я був зробив навіть в школі булаву собі на маскараді такий, найкращу капу таку зелену почепив на себе, кубанку перешив на цей, і все одно дали премію дівчині, яка голуба миру собі почепила на пишні груди і все. Ну так, а ну давайте далі, і щоб так скоріше. Ми відповіли, дали відповідь на всі. Думаєте, що на всі домові питання? Так. Ну, поки те, що тут. Чи було у вас кумедне прізвисько у школі? Таке кумедне, я не згадаю, Богданчик якось там називали, а щоб таке щось і не пригадую. Може і було, а я не знаю. Ну, то добре, що вас не було. Так. Кого ви більше любите, котів чи собак? Собак. Я дуже люблю собак, і я не можу її навіть на хуторі зараз завести, бо як я поїхав, то я, щоб не залишати її це. Відповідальність. І за те вони мене люблять, навіть кусючі, але люблять. Чи ходите ви на вибори? Ходжу, бо думаю, що то є справді обов'язок вибирати. Ну, бачите.
Чи любите ви розповідати анекдоти? Ви знаєте, я анекдоти не люблю розповідати, і я, очевидно, не дуже гарно розповідаю анекдоти, але я розповідаю свої історії, ті, які зі мною бувають, вони ще гірші анекдотів. Чи ви людина сентиментальна, що вас може розчулити до сліз? Ну, в якійсь мірі, особливо з роками, напевне, як не дивно, ви знаєте, може і пісня, і слово, і ну, якісь спогади. Дайте, будь ласка, ну так, може, таким. У якій країні ви би хотіли жити? Тільки в Україні. Тільки в Україні, навіть в джунглях Європи, на хуторі Мозамбік, але в Україні. Чого ви не вибачаєте людям? Ну, це відповідає тому, за що я говорив, це не непорядність якраз, це те, чого я не можу пробачити. Що зараз читаєте, яку книгу порадити нашим глядачам? Я не можу радити книги глядачам, бо я читаю багато книг і читаю, наприклад, багато документалістики, до речі, Софії Кантеро, тої Лінградської, читаю одночасно своїх друзів, які деякі романи, і не хочу казати, що я дочитав тільки до половини за півроку, бо розумієте, ну не виходить. Але найбільше я все-таки зараз читаю газети і газету «День», яка дає дає багато роздумів і хорошою газетою. Шкода, що її не можна купити практично в кіосках. Будь ласка, далі давай. Я купую. Давайте чітко на кожне питання, так швидко. А ви вже посадили бараболю? Ви знаєте, не посадив, тільки там фасолю і таке, ще не встигли. Тверда земля страшенно. Дощ чекає. Чого вам бракує для повного щастя? Нічого не бракує. Навіть щастя не бракує. Мені здається, що я щасливий. Чи плакали ви колись над книжкою, а над фільмом? Ну, можливо, таке і було. До речі, от я коли передивляюсь тепер, ми співпрацюємо з от синами Ільєнка, і вони демонструють тепер от фільми ретроспективно, ті, які він знімав, і справді є над чим задуматись. Є над чим задуматись. Чи хотіли б ви жити вічно? Ви знаєте, вічно, очевидно, ні, бо потім би набридло, але я не проти, якщо Господь виділить зі своїх фондів, а не з чужих, мені хоча б навіть стільки, як зараз ще, але при тому, щоб я міг працювати, щоб я міг себе обслужити і щоб я міг бути потрібний людям. Через 20 років ще будуть паперові книжки? Так, будуть і через 100, і через 1000 будуть, я думаю. Так що книги вічні. Вічні. Ви мріяли стати космонавтом? Космонавтом, ви знаєте, ні, бо тоді ще й космос не був. Як ми тільки починали мріяти, то ми не думали про космос, але ми дивилися на зорі. І на якусь Оленку, що поруч з тобою стояла, і мріяв бути в космосі з нею. Пріща. Чи цікавитесь ви політикою? Чому? Ну, цікавлюсь, бо треба на неї якось впливати. І, власне, я закликаю людей вірити про те, що на наших політиків можна і треба впливати. Просто так. Який навчальний предмет у школі ви ненавиділи? Сказати, що ненавидів, це не можна, але я його страшенно не міг сприймати, алгебру. Бо це так ніби граматика і ніби математика. Ні сюди, ні туди, розумієте? То ще багато залежить від вчителя, знаєте, насправді алгебра. І ще останній. А вчитель був стукач той, то я ще... Яке ваше найбільше розчарування у житті? Ну, з таких, я би все-таки сказав, що надто ми довго ніяк не можемо побудувати таку державу, в якій би
хотіли люди аж за кордону приїжджати і тут жити, і щоб нам всім було комфортно. Але ми то обов'язково зробимо. Обов'язково, так. Умієте куховарити, яка ваша коронна страва? Куховарити вмію, вмію хороші вина робити, хороші коньяки робити, а коронна страва моя все-таки вареники з картоплею. Я люблю часом, як жінка зготує, але так, як у бараболі зробить таку, як я хочу. Наш урок наближається вже до завершення, і програма також. Хочу сказати, що ви екзамен здали на успішно, на відмінно. І дай Боже, кажу, що ви в житті так все, всі, кожні свої справи здавали на відмінно. Чого я вам також бажаю. Дякую. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що тільки що з вами спілкувалися відомі люди, про яких я вже розповідала, Євген Дудар і Богдан Будний. Генеральний партнер програми, видавництво «Навчальна книга Богдан. Добрі книги для добрих людей». Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і всього-всього найкращого. До наступної зустрічі в програмі «Погляд зблизька». Генеральний партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Добрі книги для добрих людей.